За часів Радянського Союзу однією із провідних ідей держави була першість в усьому, будь-якою ціною. З цього почали поставати гігантські заводи та фабрики, що кардинально змінювали образи міст. Так, мегаполіси отримували індустріальне призначення, і це кидалося у вічі. Однак зараз, після розпаду СРСР, від колишньої величі лишилися примари. Як вийти із порубіжного стану між комуністичним і капіталістичним, якими бачать і якими взагалі є ці міста? Такі питання приймає нова експозиція галереї «Артсвіт. Місто без призначення». Цього разу галерея «Артсвіт» дивує графікою. На виставці «Місто без призначення» представлені роботи більше 20 сучасних та радянських художників. Але що ж є спільного між митцями різних епох? Та чим взагалі цікава ця виставка? Давайте дізнаємося разом. Виставка «Місто без призначення» – дебютний проєкт у співпраці галереї «Артсвіт» із Наталею Чечасовою. А також це, власне, її кураторський дебют. Підготовка тривала 4 місяці. На експозиції представили близько 60 графічних робіт 28 художників, як радянських, так і сучасних. Ідея виставки зародилася у вересні минулого року під час подорожі Наталки у Дніпро. Те, що вона побачила у Дніпрі, ці ландшафти, так, вони є такими спільними і дуже подібними для багатьох індустріальних міст з України. І маючи досвід роботи з сучасними молодими художниками в якості асистентки кураторів, вона почала знаходити такі ниточки і зв'язки між авторами старшого покоління, радянської доби, зокрема тих, які представляють Дніпропетровський регіон, і сучасними молодими художниками, тобто те, як вони працюють з образом міста. Ідея полягала в тому, щоб дослідити бачення індустріального міста з позицій різних часів, періоду його розбудови і розквіту очима свідків того та занепад, який дістався нам у спадок. Ми можемо дійсно побачити цю різницю між тим, що було в радянські часи, і тим, що є наразі. І це має спонукати глядача до роздумів, чим має бути сучасне індустріальне місто і як до нього можна йти. І мені здається, що сучасні молоді художники, як ніхто, можуть допомогти в цьому. Основа експозиції, де 60% наповнення виставки – роботи з власної колекції галереї «Артсвіт». Це графіка старих майстрів. Решта – твори молодих художників, які зацікавили кураторку під час її роботи асистенткою в мистецькому арсеналі. Єдиний скульптурний об'єкт сучасний, але вже має свою історію. Його створила група митців під назвою «Служба технічного обслуговування». Цю ногу хотіли встановити до пам'ятника Щорсу в Києві замість відпиленої під час вандалізму. Проте художники не вгадали з розміром, і тепер існує ось такий артефакт. Це дуже класно рифмується з роботами, які представлені на цій експозиції, тому що в цій частині експозиції, тому що вони якраз про пам'ять, про декомунізацію, тому що там є скульптури, графічні роботи скульптури пам'ятника Леніну або пам'ятника Щорса, тому ми можемо побачити, як це виглядало в радянські часи і те, що від нього фактично залишилось сьогодні з допомогою цього об'єкту. Даремно містяни не цінують архітектурний спадок радянської епохи. Такої думки має Гарькава. Завдяки своїй професійній діяльності вона спілкується з іноземними туристами, зокрема французами, яких дуже захоплює наш нібито буденний сірий екстер'єр. Они буквально к каждому зданию задают мне вопрос, а когда, в каком году это было построено, почему сейчас это здание немножко такое в занепаде, как то кажуть українською мовою, да, и почему так исторически сложилось. И, к сожалению, я не всегда могу найти объяснение, не всегда знаю истории и почему действительно таким образом складывается. Ребята, художники в то время могли даже совершенно страшное металлургическое производство, загаженное мазутом, шлаками и прочими, настолько романтично и, как это сказать, ярко подать, что, в общем-то, совершенно другое ощущение. Я нахожусь под обаянием вот этой такой мощной линии советской. Вот на первом этаже есть вот такие мощные люди, это как вот пример памятник колхозницы и рабочей, да, вот это такая мощность, такая как бы, понятно, что эта линия есть, и люди такие были большие, потому что как идеологическая, да, машина, и вот эта сильная линия, она очень видна.